дивом обійшлося. На столичній Борщагівці пожежники вчасно загасили займання у багатоповерхівці. Та все могло скластися інакше, якби не пильні сусіди. Вони вже звикли до вибриків чоловіка, з яким вимушені жити поряд. Тож завжди напоготові. Це сталося пізно увечері на вулиці Петра Курінного у Києві. Десятки людей вибігли на п'ятий поверх та до під'їзду будинку. Очевидні ознаки пожежі сполохали чи не усіх жителів та близьких сусідів 16-поверхівки. Звук був дуже сильний. Слышала громкі звуки? Так. Вийшла на балкон посмотреть, тому що щось нехарактерний звук був. Увиділа пожежні машини з тої сторони. Мені теж просто вікна виходять на ту сторону. І з балкона увиділа. З того, що вдалося з'ясувати, життєві обставини склалися так, що двоє чоловіків стали власниками двокімнатної квартири у Києві. Загалом, здавалося б, гріх жалітися. Та от спосіб життя одного з сусідів з неволі не відповідав уявленню іншого. От і сталося те, що сталося. А це двокімнатне, виходить, так? Двокімнатне, так, 50 на 50. А де ж ваш сусід? Тут коли він пішов? Він уже в Бурча прилетів. Ага. Я його старався не чіпати, але... За словами чоловіка, його співмешканець, м'яко кажучи, веде асоціальний спосіб життя. Випиває, збирає усілякий мотлох і постійно тягне сміття до оселі. На зауваження сусіда не реагує, а в цю ніч він начебто щось підпалив у своїй кімнаті та просто собі пішов геть. Згодом все ж повернувся. Так як ми поспілкувалися з сусідами, ми встановили, що до нього дуже часто приходять його друзі, товариші, з якими вони розпивають алкогольні напої. Але заяв стосовно порушення тиші чи якихось інших порушень до поліції не надходило. А от сусіди чоловіка не на камеру розповіли, що він постійно завдає клопоту оточуючим. Окрім гучних нічних гулянок, безладу на поверсі та сумнівних гостей на території будинку, їхній сусід завдає людям і серйозних матеріальних збитків. Заїхали, ремонт зробили, недавно заїхали. А це він їх вроді залив, або вчора, або сьогодні утром в ванну перелив. А це... З головою нормально? Так, з головою. Ага. Схожі ненадійні особи проживають не тільки у цьому будинку. Та й результати такого сусідства, на жаль, теж бувають схожі. І якщо у цій історії сусіди, за словами поліцейських, начебто не зверталися до правоохоронних органів, аби ті вплинули на ситуацію, то деякі мешканці багатоквартирних будинків все ж борються з подібними проблемами. Щоправда, говорять безрезультатно. От через два парадних було те ж саме. Два года назад у нас был массивный пожар. У нас, к сожалению, очень сложно с этим все. Потому что мы писали очень много жалоб. У нас тоже была социальная личность, которая поджог сделала. И мы в прокуратуру обращались, и мы писали в полицию, и ее не выселили. И она продолжала проживать в горелой квартире, спала в этой ванне, сажа вся. Ну, это жутко. Но мы жаловались, но ничего нельзя было предпринять, пока сын ее не продал квартиру. Деякі ж експерти вважають, що відсутність результатів у таких ситуаціях полягає у невідповідності органів, до яких звертаються ті, хто страждає від асоціальної поведінки своїх сусідів. До професійної компетенції, наприклад, тих же патрульних поліцейських, ніяк не входить вирішення подібних конфліктних ситуацій. Насправді ж існує професіонал, до чиїх обов'язків напряму входить сприяння мешканцям у вирішенні проблем з непорядними сусідами, які створюють неабияку загрозу майну, а часом здоров'ю і навіть життю оточуючих. Це дільничний поліцейський. Саме він має допомагати у вирішенні гучних сімейних конфліктів та суперечок між сусідами. Аби напружена ситуація не доходила до таких негативних наслідків, як пожежа або затоплення, саме дільничний офіцер має тримати руку на пульсі та пильно стежити за перебігом подій у місцях з подібною підвищеною небезпекою, аби не постраждали люди. Тут питання недопрацювання дільничного. Тобто дільничний повинен був бігати вже, скільки він разів був на території. Він що не знає, що це, що не було раніше скарг. Тому це питання до дільничного. Він теж поліцейський, але він тримає свою територію. Він знає, де продають наркотики, де отримують тварин, де наливайки всі. Всі це знають. Будь-які дільничні знають свої проблемні точки, де б'ються, де ругаються, де насильство в сім'ї відбувається. Я вважаю, що це недопрацювання дільничного. До обов'язків дільничного офіцера насамперед входить робота з людьми, що мешкають на віреній йому території, та допомога населенню.
Фахівці пояснюють, що правоохоронці, які працюють у цьому відділі поліції, не мають компетенції карати порушників, та їхня робота дуже важлива. Адже саме профілактика – запорука успіху у зменшенні злочинних дій та їхніх негативних наслідків, впевнені експерти. Дільничний інспектор має переговорити з сусідами, встановити інші факти правопорушення з цією особою, провести співбесіду, попередити про те, що будуть застосовуватися більш юридично значимі дії проти цього сусіда. Тобто головне – це профілактика. Профілактика знімає це більше, ніж на 50%. Тобто, якби з такою особою періодично спілкувався поліцейський чи дільничний поліцейський, впевнений, щоб цього не було. Регулярні візити, наприклад, до осіб, звільнених з місць позбавлення волі, та інших громадян, які мають обов'язково здійснювати дільничні офіцери, це одна з їхніх головних функцій. Таким чином, офіцери нагадують особам, схильним до вчинення правопорушень, що вони перебувають під наглядом поліції. І такий психологічний момент позитивно впливає на сумнівну поведінку цих людей. А це, у свою чергу, створює благонадійну атмосферу та безпеку для їхнього оточення.